Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині посягчас, і на віки віків. У капличці Святого Луки, що знаходиться на базі військово-медичного клінічного центру Північного регіону, зібралися військовослужбовці. Кожен з них проходить лікування чи реабілітацію у медичному закладі. Артур Арнаутов розповідає, до певного часу не вірив у Бога, але ситуація на Євромайдані змусила змінити думку. Я взагалі не вірив, що можливе таке отримання Томаса в такій ситуації, коли країна-агресор будь-якими способами намагалась искоренить наши попытки нашей церкви стать независимой, пыталась ущемлять права, и это было сюрпризом. Перед представленням Томосу у капличці зачитали третю частину великопостного канону Андрія Крицького. Цей канон Андрія Крицького читається один раз в рік, першу неділю поставлен частинами, і на п'ятому тижні читається повністю цей канон Андрія Крицького. Єпископ Митрофан пояснює, цей канон є покаянним, бо люди у день поста мають покаятися в своїх гріхах та підготувати свою душу до воскресіння Ісуса Христа. Після рекомендації єпископ представляє Томос на українській та грецькій мовах. Він є написаний грецькою мовою, він є написаний на Афоні, він написаний в різний час. І це якраз іменно цей документ, цей паспорт засвідчує про те, що ми є незалежною, що ми є канонічною, помісною, православною церквою України. І тут є усі підписи Вселенського патріарха, тут є підписи усіх членів синоди. Нагадаємо, 6 січня Православна церква України отримала Томос про автокефалію. Церемонія вручення документу відбулася на божественній літургії, яку спільно правили патріарх Варфоломій і предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній. Анна Шевченко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».